Слово «випадковість» придумано для того, щоб уникнути відповідальності. Це програма «Доказ» з Олексієм Шевчуком. І сьогодні ми будемо доказувати, як політики впливають на закони, а закони контролюють політиків. Вітаю вас! Ви виграли грошові кошти в лотерею або отримали автівку, і вас терміново просять перерахувати бонусну винагороду на кредитну картку, або ж повідомити номер власної кредитної картки та захисний код на зворотній стороні. Чи це є кібершахрайством і чи дійсно такі злочини розслідує кіберполіція в Україні? Про це все будемо говорити сьогодні в нашій програмі. Вони проникають у чужі комп'ютери, зламують офіційні сайти, навіть спустошують приватні картки українців. Так працюють кіберзлодії. Їхня головна зброя – мишка і клавіатура. Країна і інформація по Україні, вона буде цікава на даному етапі всім державам, всім спеціалістам, які потребують і можуть використати в інформаційній війні. Війні, яка триває зараз на Сході. Тільки за останній місяць хакери намагалися викрасти персональні дані учасників АТО та зламували доступ до системи електронних торгів СЕТАМ. Наймасштабніша хакерська атака сталася в червні 2017-го. Тоді українські комп'ютери захопив вірус Петя. Кіберполіція зафіксувала рекордну кількість звернень. Загалом надійшло десь 2800 заяв, 2200 – це були приватні звернення, а близько 500 – це були звернення саме державних установ. Таку активність хакерів експерти пояснюють незахищеністю серверів. Сайти замовляють у дешевих розробників, тож і зламати їх дуже просто. Приміром, сервер Державної служби фінансового моніторингу не оновлювався з 2008 року. Це й робить його вразливим. Файли даного сайту знаходяться не на державному сервері, а на частному хостинг-провайдері, то, що вже само по собі є не дуже безпечно. Жертвами кібершахраїв стають і звичайні українці. 50 клієнтів львівської заправки обчистив тамтешній касир. Чоловік за допомогою спеціального щитувача отримував дані з карток, прив'язував їх до свого номера телефону і знімав кошти. Таку схему касир практикував 2 місяці, доки його не зловила поліція. Вилучено більше 50 карток з магнітними стрічками, також вилучено один ноутбук та пристрої, які він використовував для здійснення своєї незаконної діяльності. За схожими сценаріями, у 2016-му кібершахраї надурили українців на 340 мільйонів гривень. Про це все ми сьогодні говоримо з заступником голови адміністрації президента України, гість студії Дмитро Шимків. Дмитро, вітаю вас. Добре. Дмитро, побачили сюжет. Кіберзлочинність – це проблема сучасності number one, я так думаю. Ваша думка? Я думаю, що питання кіберзлочинності та фейкових новин або використання технологій у військовій боротьбі є сьогодні одним з головних викликів, я вважаю, суспільства. Скажіть, можна сказати, що сьогодні в Україні фактично поряд з іншими війнами триває і інформаційна війна? Так, звісно, інформаційна війна, кібервійна, всі види гібридних війн, які Росія експериментує на території України, ми спостерігаємо тут. Скажіть, а от якщо говорити відверто про кіберзлочинність, вона з'явилася вже сьогодні, 14-15 роки, чи вона з'явилася набагато раніше і стала проблемою в Україні? Ні, кіберзлочинність існує багато років, вона розвивалася у багатьох країнах. Тобто, на жаль, сьогодні в Україні ми спостерігаємо таку спонсоровану державами кіберзлочинність, яка ставить на мету компрометацію інформаційних ресурсів держави, компрометацію роботи приватних установ, тобто будь-яка дестабілізація. І ми дуже часто ми це спостерігаємо в тих чи інших атаках, там створених вірусів, але також розуміємо, що вся історія, наприклад, NotPetya, це було замітання слідів більш складної кібератаки, яка мало місце. Я дозволю собі сказати, що ви є одним з найкрутіших фахівців в сфері IT-технологій. На мою думку, який працює сьогодні на інтереси держави, який кинув приватний сектор і пішов в публічний. Можливо. Скажімо так. І чому я тепер поставлю питання. І от ви пішли в державний сектор, захищаєте інтереси держави фактично. І от
Чи підтверджуєте ви факт того, що кіберполіція, вона з'явилася лише в 2015 році? Звісно. Це проблема. Справляється сьогодні той орган, який з'явився лише в 2015 році? Треба розуміти, що кіберполіція створена, там є належні фахівці, там є їх основний мандат, згідно законодавства і указів президента, це розслідування шахрайства, прикладом як карткове шахрайство, тощо, але дуже часто їх запускають на різні інші проекти, ну, завдання, які виникають під час збою. Аналогічні служби по кіберзахисту є і в СБУ, але, знову ж таки, недостатньо персоналу, і тому я хотів би подякувати волонтерам, які сьогодні є, це «Інфонапалм» і «Український кіберальянс», це фахові спеціалісти, які не на державній службі і не на військовій службі, але вони дуже серйозно допомагають нашим силовикам збирати інформацію, отримати інформацію. А також нещодавно вони показали всім ту степінь халатності, з якою відносяться багато державних органів до своїх власних інформаційних ресурсів, розміщуючи на певних там прихованих місцях досить важливі документи, які навіть Google може проіндексувати. Я вже не говорю про російських хакерів. Я хочу показати графіку, щоб ми з вами спільно подивилися, про склад кіберполіції, яка була створена у 2015 році, студія. Я дуже прошу вивести графіку на екран. Департамент кіберполіції Національної поліції України створений в жовтні 2015-го. Він спеціалізується на злочинах, вчинених з використанням комп'ютерів, інтернет-мереж та інших електронних ресурсів. У департаменті працює 400 осіб, з них 39 – спецагенти інформаційних технологій. От ми щойно побачили цю графіку, і в мене є інформація, що 39 – спецагенти. Я почув вас щодо того, що працюють і приватні сьогодні структури на допомогу інтересів держави. Перше питання. Чи ви були як спеціаліст залучені до тієї реформи і створення кіберполіції? І чи питали вашої думки, як краще її створити? І чи достатньо сьогодні 39 спеціалістів в сфері інформаційних послуг? Ну, ви знаєте, я спілкуюся з окремими агентами, яких ви називаєте, кіберполіцейськими. Там є досить непогана кількість досить фахових хлопців, з якими ми співпрацюємо. Вони намагаються робити те, що намагаються робити. Чи був я залучений? Ні. Ну, створювався це в рамках реформи МВС, був досить великий конкурс. Чи є там фахівці? Є. Чи їх недостатньо? Недостатньо. Недостатньо їх ні в СБУ, ні в військових, ніде недостатньо. Ви ставали жертвою кіберзлочинців? Отак відверто. Покладіть руку на серце, скажіть, вас ошукували в кіберпросторі? Звісно, мене намагаються регулярно. Хакнути. Ну, звичайно, так. Але будь-який спеціаліст ніколи не захищений від помилки. І навіть нам круті хакери бувають хакбек. Приведіть приклад свій особистий, коли вас намагалися хакнути. Класично, це, до речі, ми постійно це спостерігаємо по відношенню до українських державних діячів, політиків, їх оточення, їх родин. Це коли використовуються фішингові атаки, коли ви отримуєте електронного листа, це класично, тому що це один з векторів атаки. Коли ви отримуєте, здавалось би, там, лист від книжкового магазину або від фіскальної служби, це одна з таких була нововведень. Він виглядає повністю ідентичним до тих листів, які ви звикли отримувати. Але в ньому є нюанс. Там, наприклад, вас просять клікнути на якесь посилання, або вам присилається якийсь додаток, подивитися. Поставити галочку у вікні. В той момент, коли ви щось клікаєте, дуже важливо подивитися, по-перше, спостерігати на адреси, з яких це приходить, але вони також можуть бути модифіковані так, що ви бачите, що це не та адреса, лише підводячи мишкою. Ви можете, дивлячись на посилання, яке в листі, можна побачити, що воно веде трошки на інший сайт. Може навіть ви клікаєте, і в мене такі були випадки, що це є такий соціальний інженірінг, який намагається вас спровокувати на дію. Коли відкривається сайт, от в цей момент треба обов'язково глянути на адресу посилання. Але креативність доходить до того, що прибирають одну буквочку або вставляють незначний символ. І дуже складно це відрізнити, тому що ми, як правило, на це не дивимося. Далі вас просять, наприклад, залогінитися в систему. Ви вводите логін-пароль, але
це не та система, до якої ви звикли заходити, і в цей момент зловмисники отримують ваш логін, ваш пароль, перенаправляють вас на реальне джерело, але в цей момент вони отримали доступ, ну, якби credentials, тобто паролі і логін для до того, персонального якогось ресурсу. Це може бути що завгодно. Давайте подивимося думку простих громадян. Да. Чи часто це відбувається з нашими пересічними українцями? Чи потрапляли ви чи ваші знайомі в руки інтернет-шахраїв? Якщо так, розкажіть вашу історію. Особисто в мене був випадок. Я був вдома той час. До мами телефонують і кажуть, зараз у вас син знаходиться в поліції, терміново потрібно заплатити гроші, щоб його відпустили. Зрозуміло, що мама була в шоці, але потім згадала, що я все-таки є вдома. Я поговорив декілька хвилин з цими шахраями, пояснивши, що я звернусь в правоохоронні органи. Вони злякалися, але я розумію, що правоохоронні органи було без змісту звертатись. Це траплялося у моїх знайомих. Було таке, що моя подруга замовляла річ через інтернет, відправила кошти, але їй не прийшов товар, і гроші їй за це не повернули. Так, неодноразово попадав я в руки шахраїв. Це коли я жінкою був в селі, дзвонить до мене тато і каже, сину, чи все нормально зі мною? Я відповів, та, звісно, все нормально, я тут з Надією. А він розказує, що дзвонили і казали, кричали чуть не моїм голосом, що я попав в ДТП і треба вже на вже гроші привезти, щоб мене витягнути з тої такої ситуації. Побачили. Ну, це таке більше шахрайство. Ми говоримо про трошки про кібершахрайство. Але це теж той елемент, який є також в елементі шахрайства, і він пов'язаний з сучасними технологіями. Це в фахово це називають соціальний інженіринг, коли за допомогою там соціальної інженерії людина розказує або надає інформацію, або перераховує гроші, або віддає, тобто, досить критичну інформацію, яка компрометує його. У нас програма така, що завжди кожен, хто подивився, черпає для себе щось нове. Даркнет в Україні присутній? Звичайно. Врегульовувати даркнет в Україні будемо? Я думаю, що це нереально. Абсолютно ніяк? Ну, тому що це, ну, даркнет, він не той, не даркнет. Тобто він, я звичайно розумію, що з точки зору там держави, ну, потрібно було би і треба. Але треба також бути реалістичним, наскільки це можливо. Хочу, щоб ви подивилися графіку, як зростало в геометричній прогресії кількість злочинів, кіберзлочинів в Україні. В 2014 році було лише 800 заяв. Дивіться, що зараз. У 2012-му поліція зафіксувала 1663 злочини. У 2014-му зареєстровано 4800 заяв, а в 2015-му більше 6 тисяч. З 2014 по 2016 рік кіберзлочинність в Україні зросла на 300%, тоді як в інших країнах цей показник коливається від 1 до 23. Ну, це пов'язано в першу чергу, тому що не фіксувалися певні злочини і кіберзлочини. В нас не було кіберполіції, відповідно, це розглядалося загалом, якби поліцією. Я знову ж підкреслюю. Не було що, статистики. Ну, вона просто була в загальних. Крім того, ми бачимо швидке зростання використання кредитних карток в Україні. Mm-hmm. Це перше. Це також є, ну, зростання. Далі в нас з'являється зростає проникнення інтернету, знову ж запровадження 3G, дозволило більш широко користуватися. Це зростання мобільних телефонів, відповідно, смартфонів. А все це є інструментами, навколо яких відбувається кіберзлочення. Тому це є абсолютно, я вважаю, природньо, що ми будемо бачити більшу фіксацію злочинів, які відбуваються в кіберпросторі. Для того, щоб запобігати кіберзлочинам або шахрайським, треба просто підвищувати загальний рівень освіти. Ну, освіти і розуміння того, що це можливо. І це не є якби панацея, тому що схожі з шахрайства з обманюванням відбуваються в Сполучених Штатах, в європейських країнах. Вони пройшли через багато етапів. Є історії, коли це класична історія кардрідінгу, це коли на банкомати встановлюється спеціальний пристрій, додатковий, який маскується. Україна через це також прийшла. Були історії в Україні, коли в Україні існували компанії, які створювали фіктивний антивірус, і 400 людей працювали на фіктивну компанію і розробниками в центрі Києва.
виявилося, що цей антивірус вкрав просто в людей гроші в всьому світі. Тобто у нас є багато історій таких цікавих. Ви сказали вірус Петя. Ми спочатку говорили вірус Петя, інформаційна війна. Вірус Петя – це частина гібридної війни з Російською Федерацією? Я вважаю, що так, тому що треба розуміти, коли ми побачили всю, все, що відбулося з вірусом, він має штамп Not Петя, да, ми його називають, він знищив велику частину інфраструктури корпоративного сектору, бізнес-сектору. Як правило, це були великі організації. Але цікаво було, ну, тобто, перше, це всіх здивувало масштаб і сам вірус, який маскувався під те, що називається ransomware, програми, які вимагають гроші за відновлення шифрування. Але пізніше було з'ясовано, в самому модулі вірусу не було дешифрувальника. Тобто це було, ну, якби односпрямована дія. Але далі те, що відбулося, коли відбулося розслідування, в тут були залучені міжнародні фахівці, українські фахівці, кіберполіція, багато інституцій. І в результаті було з'ясовано, що за допомогою вірусу замітали сліди масштабного крадіння інформації з корпоративних ресурсів, з які були, було поширено через програму МЕДОК, ми вже це про ці багато... Державних мали, чи приватних? Всіх, різних. На жаль, компанії МЕДОКи, вони це визнають, вони не оновлювали сервери, які займаються розповсюдженням їхнього програмного забезпечення. Це приблизно 400 тисяч організацій в Україні. І, як правило, це комп'ютери, які оновлювалися, це комп'ютери бухгалтерів та фінансових директорів. Тоді я спитаю так, ми з вами перехворіли, який імунітет? Що ми вжили? Яких заходів? Чи прийняли ми якісь нормативні акти, щоб цього знову не допустити? І які збитки ми понесли в результаті цієї атаки хакерської? Ви знаєте, я хочу, ну, якби розчарувати частину із глядачів, і суспільства. За допомогою папірців кіберзахист не з'являється. Що треба? От що треба зараз? Безпосередньо, ну дивіться, адміністрація президента не постраждала не в рамках Ванакрай, не в рамках Ну, якби в мене був Петя, Дмитро Шимків, ну, я б теж не постраждав. Ну, це пов'язано не тільки з Дмитром Шимків, це пов'язано з цією командою, яка працює, яка відслідковує ті проблеми, які створюються в кіберпросторі, і робить висновки. Так. Після виникнення Ванакрай, перше, що було попереджено для всіх IT-фахівців, відключіть там, ну, технологічно певний протокол. Банально витягнути з розетки. Ні. Відключіть протокол, який використовується в мережі. Для того, щоб якщо відбудеться зараження, буде уражена одна машина, і відповідно ви... Не буде зменшено передачі, да? Як... Абсолютно. Скільки організацій в Україні взагалі це зробили? Одиниці. Нуль. Ну, одиниці, бо є організації, які мали захист. Є люди, які організації, які ефективно планували свої мережі таким чином, щоб у разі ураження певні критичні ресурси були відокремлені. Крім того, є питання оновлення антивірусів, тощо. Плюс обладнання, яке дозволяло фіксувати і бачити, як поширюється цей той чи інший вірус. Взагалі, аудит інфраструктури, ну, це такі технологічні терміни, але це, ну, знаєте, як підтримувати ваш автомобіль, проводити технічні огляди. Тільки, ну, в кіберпросторі технічний огляд треба проводити, система повинна проводити щодня, і фахівці повинні спостерігати за поведінкою системи. На жаль, багато органів і державних, і приватних компаній після вірусу не відреагували. Вони, якби, трагедія. І далі, ну, якось вичухалися, побігли далі. Окремі підприємства почали закуповувати відповідну техніку, змінювати протоколи роботи мереж, протоколи роботи в середовищі, залучати фахівців, які їх консультують. На жаль, в деяких державних органах цього не сталося. Ну, головна причина – це фахівці. І якщо ви відкриєте будь-який підручник по кіберзахисту, все починається з одної тези. Якщо керівництво цього органу або інституції хоче змінити і запровадити технічну безпеку. Якщо є таке бажання, відповідно, вся структура буде захищена. Тоді питаю, чи хоче Україна запровадити кібербезпеку? І скільки на наступний рік передбачено в бюджеті, який зараз буде, чи за яким ми боремося у Верховній Раді, на кібербезпеку в нашій країні? Ну, я би хотів сказати, що саме президент України видав указ про основні заходи, засади кіберзахисту, де виписана структура відповідальності, повноваження органів. Був прийнятий закон, нам зараз треба напрацювати, якщо в юридичній площині є така поняття NIS-директива,
яка прийнята в Європейському Союзі, який дозволяє значно по-іншому дивитися на правила визначення інцидентів, тощо. Це такий досить комплексний документ. Mm-hmm. Відповідно, відповідальність до власників об'єктів критичної інфраструктури, тому що ми всі споживаємо воду, електроенергію, тепло. Дуже часто це постачається приватними компаніями. І, відповідно, кібератаки також відбуваються з їхнього боку. Що стосується державного бюджету, то, на жаль, в самому зведеному бюджеті ми не бачимо, скільки кожен орган планує витрачати на кібербезпеку. На жаль, в нас є історії в деяких органах, коли їм виділяються гроші, нічого не відбувається. Я б за це карав, чесно, бо це дійсно безпека країни. На жаль, кожен орган, він має свій бюджет, і він витрачає кошти згідно вже кошторису або рішення безпосередньо керівництва цього органу влади. Навіть президент, він може там зробити доручення, видати указ, але, знаєте, як безпека будівлі, в якій працюють люди, також на відповідальність тої організації або керівництва, яке абсолютно працює в цій будівлі. Не може президент ходити або прем'єр-міністр і закривати двері, і запрошувати. Я видав указ, а ви вже, хлопці, розбираєтесь. І взагалі є здоровий глузд. Абсолютно. Тобто, якщо ви хочете безпеку, задайте одне просте питання. Коли останній раз ми оновлювали, в вашому сюжеті був сервер? Чи є там, давайте проведемо аудит. Не можемо власних сил, давайте запросимо там і український кібер-альянс, який допоможе, і там є нормальні волонтери, які готові просто безкоштовно перевірити систему і сказати, у вас тут дірки, їх закривається так, все. Це значно полегшить. І взагалі спати буду спокійно. Хочу, щоб ви побачили думку громадян, чи задоволені вони роботою кіберполіції на сьогоднішній день і Служби безпеки України щодо захисту від кібершахрайства. Чи ви задоволені тим, як кіберполіція і СБУ протидіють хакерським атакам? Розумієте, мабуть, з таким відношенням, з таким зарплатами і всім висококласні спеціалісти за кордоном. А в тій структурі, може, люди не винні в тому, що немає тої кваліфікації? Напевно, ні. Не працює добре. Якби працювало, тобі не було. А так. У нас проводяться відкриті атаки рейдерські і розбійні на людей. Відкриті. Не треба хакерам, не треба нічого. Тут навіть нічого не зроблено. А ви хочете, щоб в інтернеті? Там нічого не робиться. Просто нічого. Добре, замітно, як вони добре працюють. Мідок продовжує працювати. Люди невдоволені. Дивіться, історія з Мідком. По-перше, компанія зробила певні висновки. І повірте, дуже багато компаній в світі робили такі ж висновки по розробці власного програмного забезпечення. Теж є стандартні розробки програми забезпечення в умовах безпекової розробки, тобто software security, безпекові стандарти для розробки програмного забезпечення. І, відповідно, процеси і процедури повинні мати місце. Дуже часто ми розуміємо, ми запрошуємо, у нас друзі, знайомі пишуть якийсь код, вау, який класний код, але дуже часто це аматорська розробка, а ця аматорська розробка не передбачає певні елементи перевірок чи захистів, які роблять це програмне забезпечення, якщо воно особливо працює з персональними даними, досить уразливим. І тому для цього існують фахові спеціалісти з кібербезпеки. Я хотів би, щоб зараз ми подивилися з вами рівень збитків, які нанесли кіберзлочинці, шахраї українським користувачам мереж. І це відомості, які наводить Національна асоціація банків України. Студія, прошу. За даними Асоціації українських банків, у 2016 році інтернет-шахраї обчистили банки на суму в 12,5 мільйонів доларів. Не менше постраждали й самі українці. Їх шахраї надурили на 339 мільйонів гривень. Попри збільшення кількості кібератак, лише 10% компаній інвестують у свою кібербезпеку до того, як стають жертвами зловмисників. Те, власне, про що ми говорили. Абсолютно. Як правило, якщо говорити про банківські історії, які мені відомі, без інсайдерів там не обходилося. Як правило, знаходився хтось, хто був залучений до придбання того чи іншого програмного забезпечення, або до доступу до інформації, до ресурсів,
технологічних. А далі там вже це питання фаховості. Я хочу, щоб ви подивилися сюжет, де почули думку простих громадян щодо безпеки в сфері банківської безпеки в кіберпросторі. Чи ви довіряєте банківським карткам і іншим серверам для зберігання і переказу коштів? Ну, в принципі, я довіряю. Я довіряю, так. Да. Просто треба бути більш осторожним, ніде не давати своїх даних. А в принципі, у мене таких проблем не було з карточкою. Якщо ми не будемо довіряти, ми не будемо рухатися вперед до цивілізації. Я довіряю. Поки в мене проблем не було, і в знайомих, то поки довіряю. А що, комусь треба довіряти? Гроші ж не складати в бутиль, щоб вони лежали. Ні, я закопав ящик і тримаю на городі. Ось така в нас ситуація. Ну, це позитивно, тому що це є високий рівень довіри, це ставить досить високий рівень відповідальності до банківських структур, а зокрема банки регулюються досить серйозними вимогами до їх процесінгових центрів. Тому я також довіряю. Я буду завершувати нашу програму і відпускати вас, але перед цим в нас кожен гість дає 5 доказів. Програма називається «Доказ» з Олексієм Шевчуком і дає 5 доказів. Від вас я буду сьогодні вимагати 5 доказів, 5 кроків для успішного розвитку кіберпростору в Україні. Що необхідно впровадити для того, щоб Україна йшла вперед? 5 речей. Я буду загинати пальці, ви будете говорити. Перше. Ну, перше, звісно, і це мій інтерес, який я просуваю в Верховній Раді, це нарешті прийняти законодавство щодо використання хмарних технологій. Раз. Друге, це практична, не теоретична, а практична розбудова кіберзахисту інфраструктури держави. Тобто ми говоримо про фахівців, відповідальних осіб в кожній інституції. Тобто це розвиток, потужний розвиток кіберзахисту. Два. Це 4G, але не лише в 2600-му діапазоні, а ще 1800-й, 800-й і 900-й. Три. Далі. Речі, я зараз так намагаюся згадати, що у нас було ще. Частина, це взагалі імплементація на державному рівні шини взагалі інструментів взаємодії між державними органами щодо обміну інформаціями і практична реалізація закону про відкриті дані. Блокчейн. Ні, не тільки блокчейн. Це взагалі обмін даними. Ну, є класичний приклад Естонії, наприклад, де ваші дані, вони, якщо ви щось дали державі, то держава їми володіє. 4. Тобто це єдиний інформаційний простір. І п'яте. Можна я скажу? Да, давайте. Це державна програма по підняттю рівня правосвідомості і освіти громадян у сфері кіберпростору. Я думаю, що це важливий елемент, тому що, да, погоджуюсь. Це була програма «Доказ» з Олексієм Шевчуком і заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків. Дякую. Дякую. Чи дійсно кіберполіція є дієвим механізмом в боротьбі з кіберзлочинцями в Україні, вирішувати кожному з вас особисто? А це була програма «Доказ» з Олексієм Шевчуком. Виходячи у віртуальний світ, не забувайте залишати двері реального відкритими.